Вітаю! В ефірі студія «Репортер» з Дмитром Богомоловим. Розкол у помісній церкві. Патріарх Філарет зробив гучну заяву про те, що Київський патріархат продовжує своє існування і що президент України Петро Порошенко та предстоятель Православної церкви України Епіфаній його обманули. У свою чергу Константинопольський патріарх Варфоломей зробив заяву, що Україну очікують санкції. Сьогодні в нашій студії настоятелька Михайло-Архангельського жіночого монастиря ігуменя Серафима Шевчик. Вітаємо. Доброго дня. Дякуємо, що прийшли до нас. Дуже палка тема. Яке ваше ставлення і як вважаєте, що очікує Українську Православну Церкву та що буде з нашим Томосом? Ця тема вибухнула наче сполох, говорячи про величезну кризову ситуацію в ПЦУ, в новій конфесії, яка виникла в Україні, починаючи з грудня минулого року. Філарет, очільник Київського патріархату, говорить про те, що ПЦУ не є самостійна, що вона залежить від Константинополя. Більш того, він називає її частиною Константинопольського патріархату, тим самим наголошуючи, що вона не є самостійна і не задумувалася як самостійна. Себе він позиціонує як єдину духовну особу, що ладна зберегти самостійність українського православ'я, перебираючи на себе роль отакого от українського Моїсея. І те, що зараз збурило суспільство, це величезна загроза самій новій конфесії, самій цій новій структурі під назвою Православна Церква України. Ну, те, що це скажеться безумовно на, скажімо, на авторитеті нашої країни, це вже безумовно. Але все ж таки, чи можуть ці санкції торкнутися того, що Томос, наприклад, можуть якимось чином відібрати? Те, що було створено 15 грудня, створювалося як декларація, сцена, або навіть, якщо більш яскраво говорити, як декорація того, що мало відбуватися. Дійсно, ця структура не є самостійною, і про це говорять не лише Філарет, але і експерти. Ця так звана церква не є єдиною, тому що говорилося про об'єднання, про соборність її. Цього ми не бачимо, навпаки. Ми бачимо не лише дум-вірат двох особистостей, Філарета і Епіфанія, але і розбіжності, які виникли не лише між ними, але й групами їх очільників і їх послідовників. Очільників єпархій з зарубіжжя, які прийшли до Філарета на День Святого Макарія. І тих, хто залишився з Епіфанієм. І оці розбіжності схожі на справжній розкол серед так званого єпископату нової конфесії. У свою чергу Епіфаній зробив заяву, що ніякого розколу немає і що у Філарета немає жодних повноважень, щоб збирати саме єпископів і взагалі робити ці зібрання. Як вважаєте, чи дійсно так? З точки зору Філарета, лише він може скликати собор, як він зараз сказав на прес-конференції. Лише він може бути головою цієї церкви, скликати і архірейські, і помісні собори. Це є загроза для Епіфанія, тому що в Томосі не визначено точно, які функції в предстоятеля, які функції має Константинополь, яким чином хто керує, яким чином може втручатися в ситуацію Константинопольський патріархат. І якщо ця криза дійде до свого логічного кінця, то дійсно ми можемо побачити з ПЦУ розділення на КП, Київський патріархат, і ПЦУ на чолі з Епіфанієм. Ми бачимо, що Константинополь буде на боці Епіфанія, на боці Філарета можуть бути його прибічники, їх багато. Я сьогодні в мережах побачила, що люди підтримують також Філарета, говорячи про те, що Епіфаній не дотримався тих домовленостей, які були напередодні собору в Софії,
Він обіцяв залишатися в підпорядкуванні Філарету, обіцяв повністю виконувати його вказівки, але цього не зробив. Дуже бентежить те, що це відбувається саме в той період, коли Україна нещодавно вибрала нового президента, який ще досі не вступив у свої повноваження, і ще ми навіть не знаємо дати інавгурації, яка має відбутися. І нещодавно пан Зеленський провів зустріч за участі голів усіх конфесій України, на які були присутні, і в тому числі Епіфаній, і також і Онуфрій, і вже все йшло до того, щоб усі об'єднувалися. Тому що зараз ці розбіжності, вони зовсім не потрібні, тому що потрібно підтримувати один одного. Так? І ми знаємо, що церков Московського патріархату, вона це єдина церков, яка по усій території України, навіть на Донбасі зараз існує, на відміну від українського патріархату. Що ми бачимо? Ми бачимо, що всередині ПЦУ зараз зростає ворожнеча. Зростають, я би сказала, дуже небезпечні для них кризові явища. Наприклад, новий президент Володимир Олександрович Зеленський запросив релігійних лідерів висловитися на підтримку мешканців Донбасу. Це зробили всі, на чолі з блаженнішим митрополитом Київським всієї України Онуфрієм. Лише Епіфаній відмовився це зробити, тому що начебто йому не сподобалися деякі формулювання про те, що пушки, гармати і зброя не повинні звучати на цій території. І я, коли це прочитала, я була здивована. Мабуть, за 5 років вже досить нам гробів, досить нам сліз матерів і дітей, досить нам вже того розколу в суспільстві, який виник на сході України і, слава Богу, не розповсюдився скрізь, але загрожує досі існуванню дійсно української держави. І коли Володимир Олександрович Зеленський дійсно об'єднав голів релігійних конфесій, ми бачили, вони усі одностайно виступили із закликом до миру, то дивно, що цього не зробив Епіфаній. Це, можливо, така суб'єктивна думка, але все ж таки, чи не є з цього висновок, що Епіфаній продовжує підтримувати діючого досі президента Петра Порошенка? Про це говорив Філарет. Він сказав, що Епіфаній – це не самостійна постать. Він керується ззовні. Він керується і ззовні з-за кордону, як сказав Філарет, і, мабуть, не лише з Константинополя. Можливо, це і ще одна велика держава в світі, яка втручалася в церковний процес в Україні. І він керується з боку Банкової. Про це говорить Філарет. Більш того, він говорить про те, що Епіфаній виконує волю Москви. З боку опонентів також лунають закиди, що Філарет якраз є агентом КГБ і Москви. І стає просто сумно і водночас гірко, що тут просто керує, мабуть, і не Путін, і не Москва, як дехто думає, а диявол. Ну, це не те, що сумно, це страшно, насправді, такі речі. Але дуже цікаво, які наслідки очікують. І яка зараз позиція у блаженнішого митрополіта Онуфрія з цього приводу? Позиція і блаженнішого митрополита Онуфрія, і високопреосвященнішого митрополита Одеського Ізмаїльського Архангела дуже чітка і зрозуміла. Лише через покаяння можна вилікувати цю небезпечну хворобу, яка ятрить тіло України впродовж майже 30 років. Про покаяння в розмові Філарета не йшлося. Він не хоче каятися. Він усіх звинувачує. І президента Порошенка, без якого Томосу б дійсно не було, і Епіфанія. Він говорить, що Епіфаній – це його вихованець, який потім зрадив свого вчителя. Ми можемо провести такі аналогії: Іуда зрадив Ісуса Христа. Філарету дуже прикро, що так сталося. Він покладав величезні надії на цю постать. Він думав, що це буде просто його маріонетка. Того не сталося. Отже, що на нас чекає? Думаю, що криза буде розгортатися, поглиблюватися. Санкції від Константинополя
на мій погляд, будуть. А які саме, якщо так подивитися наперед, що це може бути за санкції? Я думаю, що в душі і самого патріарха Варфоломея, і тих, хто готував цей проєкт української автокефалії, Константинопольської автокефалії, що відбулося 15 грудня, зараз в душі в них лише одне слово живе – анафема, подвійна анафема. Ну, все ж таки, мабуть, головне питання, як себе зараз, як зберегти спокій містянам, громадянам України, які зовсім не розуміють, що відбувається, і які, ну, хочуть просто спокою в наш, і та миру в нашій країні. Коли я бачу, що голова Верховної Ради зараз заявляє про процес в Православній Церкві України, втручаючись знову в церковне життя, в конфесійне життя, що робить його порушником закону України, адже Конституція це забороняє. Коли я бачу, що великі сили в Україні зараз знаходяться в збуренні, то дійсно ми з вами вже починаємо думати, чи це не сколихне увесь наш народ. До чого це приведе? Де нам шукати правди, як той же Філарет говорить, це не правда, це криві дороги. Він хотів йти прямими шляхами, треба було це робити ще з 92-го року. Тоді б не було ані анафеми, ані позбавлення усіх ступенів церковного сану, тому що це мирянин насправді. А коли мирянин стає на чолі церкви і починає нею керувати, рукопокладати священиків і єпископів, і робити себе месією, то що це таке? Я би звернулася до Святого Письма, до святих отців. Вони говорили і говорять, старці, що йде апокаліпсис, що це апостасія. І не дай Боже, якщо отакий сценарій апостасії буде втілено в життя в Україні. Приєднуємося до ваших слів, не дай Боже. І дякуємо за те, що прийшли до нашої студії. Дуже така крамольна, важка тема. Будемо вірити, що все буде гаразд, все ж таки, що все наладиться і в нашій церкві, і взагалі прийде мир нарешті в Україну. Сьогодні у нас в студії настоятелька Михайло-Архангельського жіночого монастиря, ігуменя Серафима Шевчик. Дякуємо. Мене звати Дмитро Богомолов, ви дивились студію «Репортер». Залишайтеся з нами.